Погляньте, яка в нас перша знахідка. Вітаю, шановні глядачі. Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас 25 жовтня 2024 року. Я приїхав до лісу походити, подивитись, які в нас ще грибочки можна знайти. Ну і звісно, вже в нас перша знахідка є. Якщо комусь цікавий такий контент, ліс, природа, гриби, то всіх запрошую разом з собою на прогулянку, так сказати. Він просто ідеальний. Ось так. Сподіваюсь, що це не останній на сьогодні. Так, а тут що в нас? Теж білий, да? Ну, такий гарний, гарний. Гарний грибок. Тому він йде до кошика. Щойно поклав до кошика того гриба і думаю, де же ж должен бути, ну повинен бути його побратим. Не може ж бути, що він десь тут один сам. Став, почав уважно роздивлятися і ось, погляньте. Ось він. Ну, ми його не знайдемо. Ось такий. Ну це ще не все. Це ще не все. Тут, здається, мені з ним по сусідству підберезник начебто. Так, дивіться. Такий гарний підберезник. Такий мені подобається з такими шапками, темними ніжками. Ось так. Ну ось, щойно я відійшов і знову підберезник. У нас ось так. Його вже там геть поїли миші. Навіть не знаю. Я щоб знав, я б його і не чіпав би. Я його, мабуть, залишу. Хай уже вони його тут доїдають. Я думаю, ми щось знайдемо краще. Ще в нас час є. Ми ще тільки приїхали. Ось хочу вам показати. Дивіться, які маслюки у нас. Бачите, дорогі. Їх тут вистачає. Ну, мені поки маслюки не потрібні. Ми приїхали ось за такими грибочками. Погляньте, який він якийсь. Ну, такий. Сьогодні я вирішив нікуди десь вже не ходити далеко, будемо ми в цьому лісі, ну, тут, на місцевості. Так як оці походи ні до чого хорошого не приводить. Вчора находився і, ну, результатом я геть був незадоволений. Ви, хто на каналі, ті бачили. Сьогодні вже в нас трошки краще почалася наша грибалка. Так сказати, тихе полювання. Тому я буду тут. А як же вони пахнуть по-осінньому? Такі, бачите. Десь дятел вистукує, як завжди. А у нас знову знахідка. Ось такий болотний підберезничок піде до нашого кошика.
такий, бачите, молоденький. Ось так. І знову у нас ось такий підберезничок. Бачите, він зливається, його майже не помітно. Серед цього осіннього листя. Ось так, бачите, в нас маслючки є. Я вам показую. Тобто можна назбирати щось у лісі. Ну, а по сусідству з ними, погляньте, який сусід біля них гарний. О, за тобою ми й прийшли. Вчасно ми, ще б трохи і вже б він був. Ну, але він ще такий гарний, бачите. Ось так, іди до своїх побратимів. Ми йдемо далі. Хо-хо-хо, ви тільки погляньте, яка краса нас чекає. О, такий маслянистий грибочок. О. Ну і поруч, як завжди, це характерно для білих грибів, та не тільки для білих. Менший брат. Такий, бачите, гарний. Ось так. Ось так. Йдете ви до мого кошика. Обидва. О. А ми йдемо далі. Тільки погляньте, стільки тут маслюків. Дивіться. Вони повсюди такі здорові всі. Бачите? Ось. Кому потрібні то? Тут ще. Та є вони, є. Маслюки ми завжди вспіємо набрати. Хочу більш таке цікавіше пошукати. Туман, сонце піднімається. Ось мухомор, який стоїть. Він там і не один. Такий. Там ще один. А це що? Підберезник. Ну да, а що б і не взяти? Візьмем. І знову такий тут маслюк. Бачите, неподалік, здається, підберезник. Так, березничок ось такий. Ось так. Ох, який гарний. Такий грибочок гарний. Зараз покажу вам. Це просто джекпот, клондайк. Ну як? На даний час для мене, да.
Зараз я вам покажу. Тут вже стільки людей, вже я сьогодні бачив, тут ходили. Ну, щось мене сюди привело. Ну, ось так. Погляньте. Раз, два, які? Три, чотири. Оце підберезник, але нема різниці. Факт в тому, що гриб же ж, гриб. Ну що, будемо ізвлекати. О! Не хоче залишати цей ліс. Уперся, упирається з усіх сил. Да, і що? Я ще сьогодні такий встав, думаю, чи їхати до лісу, чи не їхати. І думаю, та поїду, що робити. Поки вдома, наче такого нічого немає, такої роботи. Ну, і цього беремо. Опа. Ну так, то зараз тут треба все ретельно перевірити. Ось, щойно сказав. Ні, бачите, неподалік. Ще один підберезничок. Ось так. А тут ось, бачите, де? В стороні. Від тих грибочків, що я, де ми там знайшли, я їх ще й не чистив. Вони там так і лежать. То я тут топчусь, дивлюсь. Ну, щоб вже їх. Ой, цей. Ну, ногу зламав цьому підберезнику. Це ж так. Тут треба бути обережним, бо можна. Ну, ось вони лежать, ці гриби. Що ми знайшли, ось бачите. Зараз буду дивитись тут. Що, і знову. Ще й не почистив ті. Ех, який гарний. Оце я це чув. Да. Ех, це стільки виключу камеру і знову знайду. Ну це ж як. Зараз я хочу вам показати, що ось вони ще до сих пор не чищені. Ось вони, бачите? А я ще тут топчусь по ці пори. Да, отак то пофартануло мені сьогодні, бачите як. Я вчора так розстроївся. Така була в мене грибалка якась, ну. То що ходив, пішов, понадіявся, згаяв багато часу, а можна сказати, що ну, ви бачили, який був результат. Тому я сьогодні вирішив вже тут остаткуватись і не дарма. Такий, бачите. Ну, ось я їх почистив, бачите. Зараз тепер буду до кошика їх вложити. Ви тільки погляньте, який гарний підберезник нас чекає. Як я вже говорив, такий мені подобається. Темними шапками. І знову ось такі нам підберезнички попадаються. Молодесенькі. О. Ось так. Ну ось показую наш результат сьогоднішній. Такий. Я думаю,
набагато краще, ніж було учора. Ну що, друзі, будемо завершувати наш сьогодні такий грибний похід. Зараз на годиннику у нас 11:15. Ну, я вже буду їхати додому. Бачили ви вже результат, який у нас сьогодні. Я задоволений. Хочу всім вам подякувати, що були зі мною, що пишете мені коментарі гарні, ставите лайки, підписуєтесь. Хочу всім побажати вам, вашим родинам міцного здоров'я та мирного неба. До нових зустрічей!